Ще одна страшна аварія сталася на Дніпропетровщині. Двоє людей загинуло, одного пасажира з тяжкими травмами доправили до лікарні. У місті Покров водій легковика не впорався з кермуванням і влетів у стовп. Від удару автівка перетворилася на купу металобрухту. Рятувальники діставали постраждалих із понівеченого авто за допомогою бензоріза. Причини ДТП встановлюють правоохоронці.